Шановні глядачі, як ви можете бачити, дизель-генератор, який живить земснаряд. От. Серійний номер 72833, маса 2755 кг, виготовлений в 2000 році, 100 кВт потужності, трьохфазний. От, а це ми бачимо сам земснаряд. Пофарбований захисний колір для того, щоб його не можна було розгледіти зараз фотозйомки. Всередині лежить двигун, який викачує воду і суміш з піском. Можемо зараз спробувати зайти всередину і подивитись. Хоча, я думаю, зайдемо трошки пізніше, коли буде більш спокійно, в присутності міліції. Генератор ще трошки гарячий. Тобто він вже сьогодні працював. Дане озеро вважається пожежним, цей ставок. І відповідно в разі пожежі в лісі воно має використовуватись для гасіння. В даному випадку воно використовується для незаконної добичі піска. Що ми можемо бачити?